Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про основні події четверга від наших журналістів дивіться просто зараз. Дніпропетровщина і країна в цілому продовжують бити рекорди по розповсюдженню ковід. Сьогодні Україна перетнула межу у 5 тисяч хворих. Дитяча необачність на дорозі спричинила ДТП на перехресті вулиці Байкальської та проспекту Калнишевського. Постраждалий хлопчик у лікарні. Загрози життю немає. Крок до європейського рівня обслуговування. У Дніпрі після капремонту відкрили правобережне управління соцзахисту населення. Жнива у розпалі. Аграрії Дніпропетровщини вже зібрали понад 130 тонн проса, гречки, сорго та кукурудзи. Завершити збір планують до листопада. А зараз про це та інше більш детально. Антирекорди продовжуються. Україна перетнула межу за 5 тисяч захворілих на коронавірус. За минулу добу ковід виявили у 5397 людей. Дніпропетровщина разом з Харківською, Одеською та Сумською областями у лідерах антирейтингу. У нашому регіони захворіли понад 300 людей. МОЗ нагадують прості правила особистої гігієни, які убезпечать від недуги. Мити руки, обробляти їх спеціальними дезінфікуючими засобами, уникати місць скупчення людей. При перших симптомах гострої вірусної інфекції звертатися до сімейного лікаря. Ми тільки перебудовуємо всю річ, пов'язану з реформою системи охорони здоров'я. Але ще раз наголошую, у всьому є певна межа. Ми скільки завгодно можемо це робити, але медична система просто банально не витримає, якщо ми не почнемо всі без виключення дотримуватися правил. Різке зростання кількості хворих на ковід міська влада Дніпра пов'язує із початком навчального року. Кажуть, основне джерело розповсюдження інфекції – студентські гуртожитки. Студенти ведуть активне соціальне життя, ходять на дискотеки, у клуби, їздять громадським транспортом. Знімальна група відкритого пішла у рейд, аби перевірити, як у гуртожитках дотримуються протиепідемічних правил та карантинних обмежень. Випадки захворювання на коронавірус у Дніпрі за останній місяць зросли втричі. У міськраді пов'язують це із початком навчального року у вишах. Говорять, до Дніпра студенти приїхали з різних зон, в тому числі помаранчевих та червоних. Тож ймовірність того, що вони могли привести інфекцію, велика. Крім того, говорять в профільному департаменті, в студентських гуртожитках не дотримуються карантинних обмежень. Не носять маски, не обрабатують приміщення. Продолжают учебный процесс. И хочу напомнить о том, что Днепровская міська рада на последнем ТБНСе, который прошел в понедельник, рекомендовала высшим учебным заведениям перейти на дистанционную форму обучения. Знімальна група відкритого рушила у рейд, аби перевірити, яка ситуація з захворюваністю та як у гуртожитках місцевих вишів дотримуються протиепідемічних правил. У 4 гуртожитках університету митної справи та фінансів мешкають 1500 студентів. Двоє захворіли на COVID-19, кажуть у ректораті. А пізніше виявили недугу іще в 6 студентів, які там не проживали. Загалом на сьогодні у виші 8 студентів та 2 викладачі хворі на ковід. На самоізоляції та дистанційному навчанні зараз 19 груп. Інші продовжують науку. Студенти кажуть, правил додержуються та не панікують. Безперечно, деякі занепокоєння є серед студентів, але ніхто не стикався раніше з такими заболіваннями і такої епідемічної ситуації в Україні не було. Хоча сказати, щоб це була паніка, я не можу. У нас в університеті теж придержуються определених правил, там той же температурний скринінг, на переменах ми носимо маски, постійно там антисептики, плюс ми стараємося як можна чаще робити влажні уборки. Ректор університету говорить, якщо місто потрапить до червоної карантинної зони, виш запровадить онлайн-навчання, але гуртожитки закрити не можуть. Виселяти студентів не мають права. Є інструктивний лист Міністерства освіти і науки України, в якому керівникам вищих закладів освіти, закладів вищої освіти забороняється виселення студентів із гуртожитків і забороняється навіть рекомендувати виселятися із гуртожитків. Тих, кого нема куди просто виселяти, ми не можемо виселити їх на вулицю. Це діти-сироти, які проживають в гуртожитках, та інші категорії, яким просто нема куди подітися. Зовсім немає хворих на коронавірусну інфекцію у гуртожитках Дніпровської політехніки, відзначає керівництво вишу. Зараз там мешкають 340 студентів. В кожній кімнаті по 3 людини. Гуртожиток забезпечений усім необхідним для дезінфекції та захисту. На вході розміщені санітайзери, а всім, хто входить до будівлі, роблять температурний скринінг.
За чітким графіком проводять і вологе прибирання приміщень. І вони насправді самі мають визначати, мають право визначати, чи їм залишатися, чи їхати додому. Більше того, ну не секрет, що деяка частина студентів наразі працює, і вони змушені тут залишатися, щоб заробляти собі на хліб. Кожні 3 години обрабатуються поверхності ручки, ручки кранів, ну всі, з якими контактують людьми. Маски видаються у нас на вахті в свободному доступі будь-якому бажаючому. В кімнатах студенти по своєму собственному желанню обрабатують. Ковід стрімко шириться Дніпропетровщиною, і обласний центр сьогодні серед лідерів по кількості нових хворих щодня. Тому медики вкотре радять берегтися і дотримуватися елементарних правил безпеки, уникати місць масового скупчення людей, носити маски, користуватися санітайзерами та тримати дистанцію. Альона Грибельник, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Цьогоріч в області народилося більше дівчат, ніж хлопчиків, каже головна лікарка акушер області. У пологових будинках світ побачили понад 16 тисяч малюків. На народжуваності ковід поки не позначився, говорять медики. А щоб майбутні мами не хвилювалися, додають, пологові оснащені антисептиками та засобами індивідуального захисту. И родилось чуть меньше 17 тысяч живых детей. В этом году у нас 16 047 родов. Мы предоставляем в наших акушерских стационарах, чтобы наши пациентки не боялись. То есть все наши акушерские стационары, во-первых, оснащены, ну, то, что санитайзеры, то, что измеряется температура у медработников. Медработники имеют достаточное количество средств защиты для того, чтобы защитить и себя, и пациента. Но обработка палат, коридоров, проветривание – это все идет в ужесточенном, скажем так, режиме. В країні понад 5 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19 за добу. Експерти кажуть, стрімке поширення недуги вплине на явку виборців на місцевих виборах. Чи можливе відтермінування виборів? Сказати однозначно важко, говорять аналітики. Питання, які на сьогоднішній момент є актуальними, це питання все ж таки подальших роз'яснення на місця, що потрібно конкретно зробити, щоб забезпечити в повній мірі безпечне проведення місцевих виборів. І знову ж таки це питання, яке стосується можливого впливу на явку. І тоді постане питання легітимності взагалі результатів виборів. Крок до європейського рівня обслуговування. У Дніпрі після капремонту відкрили правобережне управління соцзахисту населення. В оновленому приміщенні – нові комп'ютери, термінал для оплати послуг, дитячий куточок. Можна записатися до електронної черги, створені умови і для людей з інвалідністю. Спеціалісти ведуть прийом у системі Open Space. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Олександр Бунаков – учасник АТО. Прийшов до правобережного управління соцзахисту населення оформити путівку до санаторію. Ділиться, приємно вражене, і приміщення змінилося до навпізнаності. До цього моменту тут, звісно, було весьма плачевно. Стандартний дитячий садик убитий. Але зараз зовсім інше діло. Просто приємно знаходитися тут. Я сам простий будівник, прорабом і проработав всю життя, тому я бачу якість отлично. Молодці. Найме віри власним очами дніпрянка Ірина. Недавно стала пенсіонером, хочу отримати удостоверення ветерана. Стати на учет. Дуже красиво, говорять, тільки відкрили. Спеціалісти ведуть прийом у форматі Open Space. Кажуть, час приймання клієнтів значно скорочується. Субсидія. Опять? Да. І консультація. А, от воно що. Ваш талончик. У нас теперь территория Open Space, как бы людям очень удобно. Они приходят, записываются, их сразу принимают. Видите, у нас нет толпы, как бы это очень удобно. І дуже швидко, і в принципі, дуже просто. За електронну чергу людина звертається до спеціалістів, які надають різні види соціальних послуг. Найчастіше звертаються поодинокі матері, малозабезпечені, ті, хто хоче оформити субсидію, кажуть працівники центру. Він приходить на прийом. Якщо він хоче оформити документи, ми даємо бланки, він заповнює їх, ми їх приймаємо, збираємо пакет документів і здаємо в обробітку. Ремонтні роботи у центрі тривали 5 місяців. Здесь абсолютно все нове, починаючи від стяжки,
кафель, стены, окна, колонны, то есть абсолютно все. Также само сделан, предусмотрен санузел для осип с инвалидностью, потому что раньше ни санузла для осип с инвалидностью не было, ни пандуса не было. Правобережне управління соціального захисту населення обслуговує понад 160 тисяч мешканців. Їм доступні 8 десятків соціальних послуг. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Рухнув дім. У Дніпрі по вулиці генерала Волівача зруйнувався двоповерховий приватний будинок, повідомляють у ДСНС області. Рятувальники, які виїхали на виклик, обстежили територію. Слідів пожежі не виявили. Проте до них несподівано вийшов господар будинку із опіками та саднами. Його ушпиталили до Дніпровської міської лікарні номер 2. Причини руйнування дому наразі з'ясовують. Без 24 очень сильный был какой-то такой, знаете, как хлопок, взрыв, я не знаю, что так сказать. Просто очень сильный. Какое-то в нас что-то влетело, очень сильное. А что мы не могли понять? Вот вышли, короче, и вот увидели вот это развалин. Ну вот, пожалуйста, вот стена, вот трещина. Там непонятно, что это, надо все разбирать. Не побачили один одного. На проспекті Яворницького зіштовхнулися трамвай та легковик. Вольво намагався повернути на проспект Яворницького, а трамвай в цей час продовжував рухатися в бік парку Шевченка. В аварії ніхто не постраждав. Вантажівка збила 12-річного хлопчика. Пригода трапилася у Дніпрі на перехресті вулиці Байкальської та проспекту Петра Калнишевського. Дитина жива. Її з травмами ушпиталили до обласної дитячої лікарні. Як почувається хлопчик та що загрожує кермувальнику винуватцю, розбирався В'ячеслав Куліш. Дитяча необачність на дорозі. На перехресті вулиці Байкальської та проспекту Петра Калнишевського дитина потрапила під колеса КАМАЗу. 12-річний хлопчик розгубився на дорозі, а керманич фури, який їхав у бік вулиці Журналістів, не встиг зреагувати. Попередньо встановлено, що 12-річний хлопчик вибіг на пішохідний перехід на червоний колір світлофору, внаслідок чого водій вантажівки здійснив наїзд на пішохода. Хлопчика ушпиталили до обласної дитячої лікарні на Космічній. Наразі стан хлопчика стабільний, кажуть медики. Стан хлопчика стабільний, загрози на сьогодні життю немає і шанси повністю вилікуватися в нього теж є. Для цього є усі необхідні медикаменти та обладнання в нашій клініці. Керманичі ж вантажівки загрожує кримінальна відповідальність, кажуть у поліції. Така неуважність на дорозі може коштувати водію загратуванням до 3 років. Триває слідство. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Як зупинити кровотечу, правильно накласти джгут та панувати навички самооборони? На офіційному ютуб-каналі Патрульної поліції України запустили так званий безпечний онлайн-курс. В роликах правоохоронці детально показують, як навчитися надавати першу медичну допомогу, як фізично зміцнити і навчитися себе боронити. Це 9 роликів, в яких патрульні поліцейські передають свої знання та навички з ситуацій і з тих необхідних моментів, які трапляються в нашому житті. Тобто це ті знання, які допоможуть кожному правильно, швидко та впевнено діяти у надзвичайних ситуаціях. Жнива у розпалі. Аграрії Дніпропетровщини збирають пізні зернові культури. Уже у Коморі понад 133 тонни проса, гречки, сорго та кукурудзи. В обласному управлінні агропромислового розвитку кажуть, цьогоріч погода сприяла доброму врожаю ранніх зернових. Регіон зібрав майже 3 мільйони тонн зерна. А от з пізніми культурами ситуація інша. Через сильну посуху їхня врожайність подекуди у кілька разів нижча за торішню. У сухий ґрунт фермери сіють зараз і озимі. Однак сподіваються рясних дощів. Микола Лукицький знає про кукурудзу все. Агрономом працює багато років. Розповідає, вже навесні, коли сіяли, розуміли, цьогоріч бажаного врожаю не дістануть. Хоч і дотрималися технології, підживили ґрунт. Корективи у плани внесла посушлива погода. Це ризик, особливо в період вегетації рослин. Цьогоріч врожайність кукурудзи в рази менша торішньої, коли подекуди збирали по 80 центнерів з гектара. А зараз же просто сміх. Подивіться на початки, каже Микола Лукицький. Маленькі і на багатьох лишень по 10-15 зернин. Минула річ було
і 80 було центнер з гектара, і було 83, по-разному. Ну, середня була більше 60 центнерів. Цьогоріч врожайність, ну, виходили на 25, на 30. Практично усе життя працює на землі і Василь Гурін. Говорить, сільським господарством мають займатися оптимісти, бо надто багато факторів позначаються на врожаї. Неможливо нічого передбачити. Каже, цьогоріч ячмінь був кращим за минулорічний. Ріпаки ж набагато слабші через квітневу і березневу посуху, а пшениця через засуху і приморозки. Не порадували і кукурудза із соняшником. Кожен рік воно буває різне по врожайності. То ранні культури, то пізні дають кращий врожай. Минулого року пізні дуже хороші врожаї були. Цього року пізні не дали. Збирання соняшника закінчили 17,5 центнер. Минулого року було 26,5. Ну, майже на 9 центнер. Ну, це, так сказати, чувствується різниця. А зараз у сухий ґрунт сіють озимі, каже фермер. За останні 3 місяці випало лише 22 міліметри опадів. Середньомісячна ж норма – 25-35. Тому площі під ріпаки вони зменшили майже вдвічі. Замість 800 гектарів засіяли тільки 350. Якщо чекати дощів, відзначає аграрій, буде запізно вкидати зерно в землю, бо пізні посіви не дають гарних врожаїв. Тому збільшуватимуть площу пшениці. Наш 5,5 тисяч гектар, 1000 гектар. Є можливість зрошувати. Зрошення, звичайно, дуже підвищило врожай. Ну, ціна води дуже висока, ну і собівартість продукції буде дуже висока. Ну, якби держава тут в таких хоча б моментах допомагала, ну, було б набагато краще. Вартість води буде спадати 50% повністю собівартості продукції. Дуже дорога вода. Нині жнива пізніх культур у розпалі. На Дніпропетровщині вже зібрали понад 133 тонни проса, гречки, сорго та кукурудзи. Експерти кажуть, строки збору, зокрема кукурудзи, затягнулися. Усе через прохолодну весну та запізнілу вегетацію рослин. Це позначилося на дозріванні зерна. Збір буде менший за прогнозований по всій країні. Але низьку врожайність кукурудзи відкоригують за рахунок посіяних площ. Цьогоріч вона рекордна для України, говорять в Інституті зернових культур. В цьому році у нас найбільша площа. За всю історію України ми засіяли 5,4 мільйони гектарів. Раніше ми до цієї цифри не доходили. Так, зазвичай так 4,5, там 4,7, 4,9 висівалося. Це 5,4. Ну, безумовно, це і вплине і на загальному зборі, тому що площа розширилась. Ну, побачимо, скільки ми зберемо. Ну, я думаю, що приблизно десь цифра буде близько 30 мільйонів. Це дуже великий вал. На сьогодні аграрії України зібрали десь 1/5 від засіяних кукурудзою площ. Завершити збір планують до листопада, кажуть в Інституті зернових культур. Альона Вєтрова, Марія Требушенко, Євген Коденцов, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація випуску. Бажаю вам приємного вечора. А більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим. На все добре.